Шановні гості, нам вельми приємно вітати вас у Мотовський музей народної творчості і фольклору. Музей наш представляє собою один в республіці музей, який представляє чистий фольклор у тим вигляді, яким він був і 100, і 200 років назад. Ми донесли до наших навідувальників ту культуру, яка була у полеських вёсках і у містечках. Усього площа нашого музею 822 квадратних метри. Це експозиція така. 8 залів, які розказують про народну творчість. Це столярство, плотництво, бандарство, ткацтво, вишивка. І перша зала, в якій ви зараз знаходитеся, це зала землеробства. Бо вся наша творчість, як і ремесла, і прикладні, як і велика духовна культура, що оставили нам у спадщину наші предки, вийшла з землі кормилиці. І цей зал, не глядя на те, що це чисто етнографічний зал, так само оформлений у напрямку усної народної творчості. Зал оформлений по 4 порах года: весна, літо, осінь і зима. На подумах ви бачите ті предмети, які вживалися в ту і іншу пору, а на стендах вельми цікаві фотоздимки, які так само відносяться до нашого регіону. У нас у містечку проживала вельми цікава сім'я. У батьків було 4 сини. Один з них був нямий, другий, але навчився у єврея шити. І потім після себе оставив 27 учнів, так само обучив реместву, не глядячи на те, що нямий. Показував, як кроїти, як шити. І коли що не виходило, так іголкою руки колов. Це значить, що неправильно робили, як перепорвали ті, що робили. Другий молодший син так само бігав, у нас була фотомайстерня, єврей Пуліків і Загадлов, бігав до його, вельми сподобалася йому ця праця, це те, що фотографія зостається на пам'ять. Не було телебачення, тоді радіо. І що ж ви думаєте, назбирав в неї грошей, так само призаробляв тих євреїв і поїхав в Білосток вчитися. Проучившися там, може, з 2 роки, навіть не повних, навчився цьому майстерству, приїхав додому, з окулярів зробив лінзи, з окулярів став перший такий саморобковий фотоапарат і почав свою справу. Займався цією справою з 27 року по 77 рік. І ось у цей 50-годовий період здимав літопись нашого регіону, бо фотографів не було. Їхали з усіх вёсок, щоб його зняти. Сам хотів вічно, кольки я його ще пам'ятаю маленько, і він ходив з триногою і все здимав. Це заробок був маленький, жінка завжди кричала на його: «Да що мені толку з твого заробку, як і хліба нема за що купити». Але це його була любима справа, така любима, що він не викинув ні одного негатива. І все це в коробочках заховав. Помер у 77-му році раптовно. І вже потім, коли ми почали створити цей музей, жонка передала, оцінила його працю, бо всі йшли пошукати, а може негатив того, і вона передала нам більше 4 тисяч негативів у музей. І коли ми ось почали створити свою експозицію, проехали много музеев, и каждая экспозиция у каждого музея ніяк була подобна одна до одной, бо всі брали матеріал з нашого державного музею, з фототеки. А ми, проглядівши і вивчивши ось эту свою спадщину, знайшли все те на місцевому матеріалі, що нам треба було в музеї. І ось тут ви бачите вельми цікаві здимки. Наприклад, ось це панно велике, це здимок був. Целую зиму лесорубы лес валили, сбивали у плоты, и весной, когда разливалась наша ракояселька, да тут целое море отрымливалось. И вот из этих болот, из этих низин, лесов сплавляли плоты у Мотовское озеро. Сюда заезжалась лес на Козьбе. Первая колгоспная бригада, 49-й год. Первая школьная бригада в опытный участок, это уже 54-й год. И так далее. Здимки вельми цікаві. І ще у цьому залі, коли ви учитаєтеся у тексти, на покуті одну примацовували, бо хата була тоді однокамерна, покой великий, і у порозі другую. І коли хата, помір звичайної хати був 5 метрів, то до цього часу зосталася мера губи 5 метрів. Губа это лічиться від одного кійочка до другого пасма, кольки тут наснується. Потім заворочувалося до другого, і так ось зігзагом йшло до кінця нитки. Тут умацовувалися чини. У чинах робилася 8, і далі знову заворочувалася, і зверху були чини.
І ось, коли основа зроблена, а спочатку ткачиха думала, що ж її існувати, ці ручники, чи обруси, вже її закладена була програма, чи просто є полотно. І ось вона і так снувала. Коли снувала ручники, так усновувала червону нитку, пасми, у пасми червоних ниток. Пасма – це 8 ниточок лічилося. Пасми улічувалися у чисниці і так далі. Коли, наприклад, ткала ручник, то це було 64 пасми. Коли ткала настильник, то це було 4 ручники шириня. Це обруса основана, і вся основа замацовувалася на верстат. Саме головне для ткачихи це було наладити верстат. Бо коли все вже наладжено, то у народі говорили на готовому верстаті, і жаба може плескати. Любая залезе і буде тут що угодно і робити. Для того, щоб добре покласти основу, потрібно 4 жінки. Одна з них вложила основу ось тут перед верстатом і примацовувала її, ось проходила восьмерочкою през усі ці прилади, била золоцями і примацовувалася до цього воротила. На це воротила здималася вот це маленьке коло, а примацовувалася то і велике. І тоді вона потягала, коли основа була у чинах розміщена на вот цьому воротилові, вона розбивалася на ось ці пасмочки, як ви бачите, ось тут пасмочки. Як же це робилося? Тут ще є такі прилади, які називаються редкі. Ось вони. І ось тут знімається одна полосочка верхня, як ви бачите, і все це накладається, і проходять ось вони чини, бачите, восьмерочка робить, ось такі 2 дошечки закладаються, щоб ці чини отрималися. І потім всі ці пасми проходили, лічили ниточки, і пасми проходили през ці зубки, вони зовуться. І потім ці рибки застаються. Одна ткачиха, яка майстриха, яка стояла ось на цьому місці, поводила їми през основу, щоб основа ровно клалася. 2 другі крутили коло, а вже 4 натягала добру основу, щоб вона ровно ложилася. І ось коли основа вже вся навернута на ось це воротило, а поршні чини розрізалися. І ці ниточки всі проходили спочатку през нит, а потім през берда. І вже замацовувалися на неким полотні, яке завжди оставалося на ось цьому воротилові, на другому воротилові. Тоді мінялися вже знову колеса і можна було садитися ткати. Коли ткали ручники, ці обруси, перебори, так ось на цій основі ткачиха закладувала всю програму. Вірацяном остреньким вона лічила ткали на 8 по ножах, або 8 нитах, або 4 ножах. Це було саржеве переплетіння ткацтва і ткацтво у кості. Це галони з аксаміту червоного, а здоблялися галуном, поэтому і звалися галони. Галун ткали на Слуцькій фабриці поясов, як ви знаєте, знакоміті слуцькі ткачихи. І вони були сребром подкані, хто багатейший, мог і золотом набити, а хто і меддю. Это были вельми дорогие вот эти ленты галуновые. И женихи купляли своим невестам, когда приходили с балей и с червонцами. Поэтому не у каждой модницы была такая безрукавка. И вот когда проходило веселье у мотали, да, конечно, самые богатые, такие вот, с нарадом таким у родні, садилися на покуті. У кого не було галёни, то в перепічку. І ніколи її в свахи не відправляли. Так що це була не обов'язкова річ для костюма такая. І ще мотоляньки, коли не могли купити собі мануфактурне, як я вже говорила, ви бачите, вишивали велику гамму хусточок, таких всяких узорів. Це і дробненькі, і узори пов'яночки такі були. І оздобляли такими ось тоні, і носили ось такі традиційні мотольські повшубочки. Ці повшубочки вироблялися і шилися так у мотолі здесь із початку 17 століття. І до цього часу у мотолі носят такие кожушки и шиють по заказ такие кожушки. Что тычить пожилых женщин, так они носили кожухи у вянки. Ось він упригожувався такими вяночками. І він боком стоїть, бачилося це упригожування. І вони не дубилися, і не були вже такого світло-коричневого кольору орехового, а ось такими білими були. І здарився вельми цікавий випадок. Кожухи були така річ так само дорога, необхідна у оденні, у комплекті оденні, або катки являються сонячним зайчиком, або ось ці слонечники, це вже така рідка, накриж лежача гладь була, і ось ці слонечники. А ось тут ви бачите набивна гладь, вона вишита у 20-х годах,
І що характерно, вишита нитками глясе, як і ось ці хризантеми вишиті цими нитками. Коли йшла імперіалістична війна, до нас приходили посилки з Америки з гуманітарною допомогою. І ось ці нитки з цих посилок. І тут ви бачите велику колекцію гладів Фартушкову. Обруси вельми пригожі, з болотними і польовими квіточками, братками і так далі. Ось багаті орнаментальні такі обруси, де скомплектована розная техніка вишивання режені гладь, і крижиком і так далі. У 50-х, 60-х годах наогул вишивка крижиком з'явилася намного раніше, ніж гладь. Але у 50-х, вона потім десь пропала, у 50-х, 60-х годах, як ви пам'ятаєте, в магазинах було вельми много таких макаток. І це було модним вишивати і привозити свої інтер'єри. І на наше щастя, так само музей набив колекцію по наших селах їздять житті, у нас 50-60 екземплярів є ось таких пригожих вишивок. Вишивали крижиком, ви бачите, ось ціла економна, знаєте, вишивки крижиком колекція. Вельми много, тут і шлюбні ручники. І ось ручники, які так само розшифровують, це початок кохання. Вони, як ви бачите, ось Мотовський диван, це Кобринський район, аплікаційні дивани, так само Мотовські, малювання, техніка ватинанки виконує Біловежська пуща. І так само ось такі невеличкі картини, які в 50-х, 60-х років, які можна було купити.